Розмальовані яскравими фарбами, хромовані. У США відбувся фестиваль класичних авто. Сотні лоурайдерів проїхали містом Санта-Фе. Саме сюди з'їхалися колекціонери ретроавто. Для своїх машин створили неповторний зовнішній вигляд. Культурі американських лоурайдерів уже понад 60 років. Мета такого автомобіля – справити враження. Святкування мають привернути увагу до виставки, що відкриється у штаті Нью-Мексико цього місяця. Нам просто подобається їздити на них, налаштовувати їх, гратися з гідравлікою. Це наче мистецтво. Коли я навчався в старшій школі, це була ера лоурайдерів. Тож це наше захоплення і досі. Це схоже на сімейну традицію. Ви берете автомобіль, який уже комусь не потрібен, і робите з нього витвір мистецтва. Це краще, ніж наркотики чи алкоголь, тут немає меж. А потім ви почуваєтеся зіркою кіно, коли ви всередині авто, а всі решта спостерігають.